Пропоную вам далі ознайомитися із однією цікавою публікацією, навіть радше не публікацією, а звітом. Отже, що це за звіт, і про що йдеться? Хто пам'ятає, хто можливо ні? Хто пам'ятає, спробуйте згадати: є такий британський інститут об'єднаних. Об інститут оборонних досліджень Русі він називається. Ми неодноразово в матеріалах на фабриці новин. Аналізували власне ті звіти, які аналітики цього інституту роблять. стосовно російсько-української війни, ці звіти вивчають зокрема тактику поводження рішення, які ухвалювалися російською армією у часі підготовки до вторгнення безпосередньо під час вторгнення на перших етапах вторгнення. І зокрема, такий величезний звіт у грудні минулого року русів. Видало стосовно якраз підготовки наявних сил, наявних наявної техніки, особового складу всього, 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 що було в російської армії, і навіть що було в української армії на той момент, адже українське керівництво вирішило, що ця інформація вже не несе загрози. Нашій безпеці, нашій обороноздатності, тому одним із співучасників співавторів звіту Грудневого Русі щодо методів ведення війни, які я дуже широко аналізував тут на платформі «Фабрика новин», Був навіть наш український генерал Михайло Забродський. Зараз, але це було це був звіт стосовно конвенційних. Методів ведення війни, тобто безпосередньо воєнних методів війни, зараз же Русі видало новий звіт щодо неконвенційних, тобто гібридних методів ведення війни, і от власне з цим звітом я пропоную вас вам ознайомитися та при цьому закликаю. Долучатися до перегляду цього аналізу своїми лайками, коментарями, підписками, а також спонсорством нашій платформі, тому що нам дуже важливо не просто розуміти, що ви із нами, а що ви нас підтримуєте, і ось ця спільна синергія вона буде приносити все більше результатів інформаційній боротьбі проти російських окупантів. Отже, Русі виглядає так цей звіт щодо як ви бачите, unconventional operations, тобто неконвенційних операцій, що робила Росія за період, і ви бачите, в власне строк, про який йдеться з е, лютого 22-го по лютий 23 го року, хоча забігаючи наперед, одразу скажу, що там було набагато більше даних з аналізом, а що передувало вторгненню навіть на 5-6 років раніше. Тому, якщо вам буде цікаво справді прослухати повністю цей звіт, то я готовий провести цю ґрунтовну роботу, але напишіть про це у коментарях. Якщо буде достатня кількість охочих, то я це зроблю. Зараз же широкими мазками ознайомлю вас з тим, що про що йдеться у цьому звіті. Отже, мережі спецагентів Егентів таємні психологічні спецоперації, диверсії, розвідувальна діяльність, контррозвідка, всі ці от складові нетрадиційних воєнних дій були задіяні Росією проти України, і все це дослідили достеменно аналітики цього інституту, Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень або ж Русі абревіатурою, і відповідно от презентували в цьому новому звіті. Авторами цього дослідження є автори Джек Уотлінг, Нік Рейнольдс, а також Олександр Данилюк, проте не той Олександр Данилюк, котрий політик і котрий. Був секретарем ради нацбезпеки а Олександр Данилюк, який менш публічна особа, але при цьому він є членом цього Русі. Цього... Королівського е, об'єднаного інституту оборони досліджень, їхнім аналітиком раніше пан Олександр займався адвокатською діяльністю, брав активну участь у майдані, е, був радником міністра оборони, також радником, якщо мені не зраджує пам'ять, е, голови служби зовнішньої розвідки. І от зараз він працює на рівні аналітика в Русі. Е, тому е, я вам пропоную дізнатися, е, що в Свою чергу проаналізували аналітики власне цього інституту, тому що Росія справді для вторгнення в Україну задіяла дуже різноманітні технології впливу, і це відбувалося ще задовго до повномасштабного вторгнення, коли Росія розбудовувала дуже широку мережу спеціальних агентів, вербуючи у тому числі українських посадовців. Одразу забігаючи наперед, скажу, що цифра завербованих українських чиновників у ході такої підготовки сягнула більш як 800 людей. Ось такі жахливі цифри. Тобто більш як 800 за 800 зрадників. Було в рядах чиновників українських, які складали агентурну мережу Росії перед початком широкомасштабного вторгнення, і цей звіт, зокрема, аналітики Русі презентували для західних розвиток для інших країн, які можуть зазнати впливу Росію, щоб розуміти ті гібридні методи, які використовує Російська Федерація. Отже, за інформацією аналітиків. Федеральна служба безпеки Росії, яка брала активну участь у плануванні та здійсненні вторгнення, вона отримала наказ підготувати плани окупації України ще у липні 2021 року. В попередньому своєму звіті щодо воєнних конвенційних методів ведення війни тоді аналітики зробили висновок, чому саме у липні 2021 року це відбулося, тому що спробуйте пригадати перші великі такі навчання типу дружні між Білорусю та Росією із задіянням величезної. Кількості військових, що концентрувалися на кордонах із Україною, і не лише в Білорусі, але й на російській території кордоні з Україною. Так оці навчання відбулися взимку 2021 року. Тоді керівництво західних країн не відреагувало дуже чітко та так, знаєте, по болючому для Російської Федерації, щоб сказавши, що ні, ні, ви не вздумаєте цього робити. Це заборонено. Це е... Це агресивні дії, і от коли цього батога не відбулося, а відбувся пряник і задобрювання Росії. Далі всі з ними ручкалися, хіхали та хахали. То, все це завершилося тим, що Путін зрозумів, що Захід, ну принаймні він для себе зробив такий хибний висновок. Що захід, так би мовити, не в'яжеться у цю війну через слабку реакцію на їхні спільні із Білорусі навчання у 2021 році. Отже, у цьому звіті щодо діяльності служб. Розвідки контррозвідки та ФСБ, яка брала активну участь, як ідеться у плануванні війни в Україні, йдеться саме те, що ФСБ отримала наказ підготувати плани окупації України у липні 2021 року. Це був конкретна вже підготовка фінальної стадії окупації. Однією зі стратегій на етапі ще підготовки до 2021 року стало вербування агентів на місцях. Ця мережа насправді. ФСБшно грушна мережа Російської Федерації створювалася десятиліттями, і для цього були задіяні значні дуже великі ресурси Російської Федерації. Для цього, наприклад, як наводиться у звіті, п'ята служба ФСБ взяла дев'ятий відділ департаменту оперативної інформації і перетворила його на управління, збільшивши при цьому штат з близько двох десятків співробітників до. Понад 200, тобто в 10 разів збільшили цей штат. Це управління підпорядковувалося генерал-майору Ігорю Чумакову. Відповідно, він здійснював свою координацію всіх цих дій. Крім цього, дев'яте управління було структуроване на обласні відділи, а також тематичні відділи. Орієнтовані один. Наприклад, стосувався парламенту України. Інший відділ був орієнтований, наприклад, на критичну національну інфраструктуру. І однією з задач я просто вам розповідаю про методи, які використовували у неконвенційній війні росіяни. Так, от одну одну з задач, фактично роль у плануванні цієї спецоперації, саме 9 управління п'ятої служби ФСБ воно виконувало навіть не в створенні і керуванні агентурними мережами. Ці агентурні мережі вже були створені раніше. А от якраз їхня задача з липня 2021 року полягала в тому, щоб скласти детальну картину доступу, тобто, таку ключову мапу до чого досягають руки російської ФСБ, щоб розуміти, де їхні лапи, де їхні руки залізли по всій території країни, до яких інфраструктурних об'єктів, до яких ресурсів, до яких даних, до яких інституцій, відповідно, маючи ось цю картину, картину доступу потім вони мали спланувати, як всі ці наявні агенти мають бути використані під час вторгнення та подальшої окупації нашої держави, коли вся ця мапа була. Зроблена необхідно було надати інструкції кураторам агентів щодо того, що вони повинні робити, коли все розпочнеться. Відповідно, це вимагало зустрічей, і з осені 2021 року російські агенти в Україні почали без попередження надзвичайно активно їздити на короткі канікули на курорти, таких країн як Туреччина, Кіпр. Та Єгипет, де за збігом обставин так відбувалося, що вони зустрічалися зі своїми кураторами із ФСБ, які давали їм фактично покрокові вказівки, що як коли іде. Робити загальною метою, як йдеться у звіті задіяної агентури, автори звіту називають виведення з ладу найперше системи державного управління та військового командування України, крім цього, підрив суспільної довіри до державних установ, і все ми це спостерігали на початку вторгнення. Були принаймні спроби це зробити. Крім цього, зниження національної стабільності, мінімізацію допомоги України. Україні від міжнародних партнерів, крім того, російські спецслужби надавали перевагу там, де це можливо, мінімісувати взагалі залучення агентів із Росії, а натомість, навпаки, вербувати високопоставлених агентів на місцях в Україні, що надалі би ці агенти керували б. Тут, в Україні власними своїми мережами такий спосіб, як йдеться у звіті Русі, було розроблено і в подальшому імплементовано та рекомендовано ще у радянських секретних посібниках інструкціях КДБ як працювати. І, відповідно, цей самий метод вони і впроваджували. Тому не, не просто так я показую зрадника України Іллю Киву, який теж був у числі цієї агентурної мережі. Ну і далі я вам розповім, як саме яку роль він відіграв. Втім, звісно, що незвісно можливо. Для когось це певним чином буде відкриття, але аналітики Русі роблять висновок, що однією з головних ролей у плані вторгнення Росії до України відігравала що цікаво інфраструктура ядерної енергетики України, і саме тому ви можливо пригадаєте, як активно на початку широкомасштабного вторгнення на територію нашої держави росіяни займали або намагалися зайняти атомні електростанції. Вони стрімголов поперлися на Чорнобиль. Вони стрімголов пішли на Запоріжжя. Вони навіть не маючи можливості окупувати Миколаїв, минуючи Миколаїв по об'їзній дорозі, почали рухатися на южноукраїнську атомну електростанцію на західній Україні. У нас є Рівненська Хмельницька атомні електростанції, і їх як то каже, залишили на закуску, тому що це було не по зубам. Росії були воєнні плани щодо того, що якби. Початковий етап окупації від Росії спрацював, то тоді б десант білоруський мав би підключитися та окупувати атомні електростанції на західній Україні. Отже, ключовим їхнім методом і ключовим елементом у процесі окупації відігравала саме інфраструктура ядерної енергетики, крім цього, чому саме вона? Тому що вона, ну зрозуміло, є джерелом. Енергії основним джерелом енергії для українців для цивільного населення, крім цього, Кремль знайшов собі таку рятівну паличку для виправдання власної агресії, публічно заявивши, що Україна, начебто, планує створити власну ядерну зброю. А одним із завдань російської спецоперації була так звана денуклеаризація України. Ну відповідно, де ж робити ще денуклеаризацію, як не на атомних електростанціях. Отже, йшлося про намір захопити всі атомні електростанції також деякі центри ядерних досліджень для підготовки цих операцій, як свідчить звіт Британського інституту об'єднаних досліджень оборонних досліджень, російські спецслужби завербували працівників ядерних установок, у тому числі з підрозділів відповідальних за фізичну охорону цих підрозділів, тобто охорону, звичайно, охорону цих підрозділів, що от ну власне. Підтверджується згодом, що дуже багато в числі колаборантів було так званих охоронців в контексті агентурної роботи. Автори світу також нагадують про досвід колишнього проросійського політика нардепа українського на жаль Андрія Деркача, який належав до агентурної мережі головного розвіду правління Росії. Який був викритий службою безпеки України вже давно, якщо не зраджує пам'ять, як мінімум таке викриття сталося у 2016 році, і деркач за словами нашої спецслужб він не просто належав, а був куратором мережі шпигунів російського гру в Україні. А чому про нього згадали в контексті атомної енергетики? То варто нагадати, що з 2006 року він був президентом національної атомної енергогенеруючої компанії енергоатом а а також генеральним директором згодом державного концерну Укратомпром, тобто він мав. Безпосередній доступ до ядерних об'єктів і знав безпосередньо все, як облаштована ця інфраструктура. Не забувайте при цьому і про інші заслуги деркача. Вперше його викрили як російського агента у е, так на, на гарячому у 19-20 роках, як ідеться у звіті Русі, коли Деркач оприлюднив кілька документів. і При цьому наймовірніше ці документи були підроблені. М, проте роблять припущення, що наймовірніше, е, крім цього, він опублікував аудіозаписи розмов президента Петра Порошенка. Тодішнім віце-президентом Сполучених Штатів Америки, а нині очільником США Джо Байденом, також він опублікував розмови. Порошенка із Путіним, які свідчили про наявність, начебто такого систематичного втручання США у внутрішню політику України, а також про корупційні дії високопосадовців Сполучених Штатів Америки в Україні, і всі ми пам'ятаємо ці скандальні плівки деркача, де там правда де ні, звісно, тут потрібно. Бо вони, вони дуже багато чого викликали, дуже багато супротиву з різних таборів політичних, але те, що він працював на підрив держави, ось це факт, і зараз про це свідчать. Аналітики Британського інституту оборонних досліджень, отже, за підсумками на такої підривної діяльності у 2020-2021 роках Міністерство фінансів сполучених штатів запровадило санкції проти цього українського колишнього нардепа за участь у російській агентурній мережі та організацію кампанії з поширення дезінформації і втручання у вибори сполучених штатів Америки. Це також йому закинули. А до речі, от він був коли був внесений до персонального санкційного списку США, то там. Було використано таке формулювання як російський агент із більш ніж десятирічним. Стажем, крім цього, окрім втручання у ядерну енергетику, постійним пріоритетом російських спецслужб було спроба погіршити стосунки України і Сполучених Штатів Америки. Окрім самого Андрія Деркача, серед таких проросійських агентів Мінфіном США було виділено і було встановлено, що і встановлено відтак накладено також ряд санкцій на інших народних депутатів України з. Крима, таких як Олександр Дубінський. Знаєте його прекрасно, колишній депутат Олександр Онищенко, а також колишній прокурор Костянтин Кулик, екс-помічник генпрокурора Андрій Теліженко та ще троє громадян України, окрім Шпигунської діяльності в в Україні, як йдеться у звіті, ця група осіб підозрювалася ще й у намаганні вплинути на уряд Сполучених Штатів Америки для цієї мети. Вони були задіяні у роботі антикорупційного об'єднання в Україні, котре нібито мало розслідувати факти корупції при виділенні міжнародної допомоги Україні. А натомість їхня допомога, їхня робота точніше, полягала в тому, щоб припинити або Принаймні скоротити міжнародну допомогу Україні, стверджується у звіті. Тобто, вони на фоні розслідування в лапках мали би зробити так, щоб міжнародна допомога не йшла, тобто дискредитувати Україну в очах наших міжнародних партнерів. І, е, всі ці російські спецоперації мали би призвести, звісно, щодо погіршення відносин наших із ключовим партнером, Сполученими Штатами Америки, та й загалом усіма партнерами із колективного заходу. Це було і це, вочевидь. Є і залишається одним із основних пріоритетів російських спецслужб, і що дуже тривожно, так це висновок авторів звіту про те, що наразі далеко не всі російські агенти та їхні операції були викриті в Україні службою безпеки України. Хоча погодьтеся зараз, наша протишпигунська діяльність вона значно посилилася. Відтак автори звіту говорять, що значна частина агентів Росії, як в Україні, так і в інших країнах за їх інформацією, на жаль, продовжують активно працювати. Частину звіту так. Також присвячено окремо зрадницькій діяльності в Україні лідера одного із лідерів ОПЗЖ Віктора Медведчука. Та найбільш наближених до нього депутатів Віктора Чорного і Лі Ківи, яку, яких ви бачите на цьому зображенні. Отже, звісно, що до речі, по Києві вони прийшлися так окремо його завданням, як окреслили аналітики Русі зокрема було радикалізування суспільно-політичної ситуації в Україні шляхом банального провокування українських організацій. Ось такий собі дурник ЦАП відбувайло, який провокував проукраїнські Організації ми пригадуємо, як він виходив на різноманітні вибачте дебільні мітинги, і таким чином просто спонукав проукраїнське суспільне якось на нього тригеритися. Для цього ж використовували і інших агентів провокаторів під час таких же мітингів та зібрань, які в свою чергу намагалися спровокувати жорстокі сутички із поліцією із іншими мітингарями. І відповідно. Спробувати потім подавати всю цю картинку як намагання крайнього правого перевороту, ну і плюс давати відеоматеріал для російської пропаганди. Все це ми пережили. Ми це все прекрасно пам'ятаємо. Тільки зараз можемо назад трішки подивитися, як це все відбувалося насправді і зробити для себе певні висновки. Додам іще ще кілька фактів по цьому персонажу по Ілікиві. Отже, до того як приєднатися до проросійського табору у 2019 році, нагадують нам автори звіту, Києва видавав себе за такого радикального українського націоналіста, відомого своєю агресивною рософобією. Він служив, був на фронті, перебував після. Революції гідності він приєднався до керівництва воєнізованої організації Правий сектор, як зазначають автори дослідження. А незабаром перейшов на службу в національну поліцію України, де очолив департамент боротьби з незагонним обігом наркотиків, а також про працівників. Міністерства внутрішніх справ проте, е, уже в 2019 році він перемитнувся до е, ОПЗЖ Віктора Медведчука е, і в 2020-му у складі групи Медведчука створив та очолив організацію Патріоти за життя, яка складалася переважно з представників клубу бойових мистецтв. Криміналітету, в тому числі наркодилерів, які проти яких він раніше, начебто, в МВС мав боротися, а також колишніх співробітників спецпідрозділів поліції, у тому числі звільнених за злочини під час революції гідності, основу тієї організації склали представники федерації бойового самбо України, такого ключового бойового мистецтва радянських спецслужб і російських спецслужб, почесним президентом якого в Україні був сам віктор. Медвечук, отже, розумієте, наскільки глибоко були всі ці е, зарощені коріння, е, також для створення прихистків агентурній мережі в Україні росіяни вербували представників е, не лише злочинців і єдиноборств, але також співробітників спецназу, охоронних фірм, детективних агентств. Крім того, за даними прикордонної служби, до речі, е, зафіксовано тісний зв'язок російських офіцерів із мережами контрабандистів в Україні, і саме тому не виключено не в останню. Ні, чергу саме тому згадайте, рада нацбезпеки та оборони накладала на контрабандистів санкції, коли вочевидь пішло достатнє надання інформації від наших західних партнерів щодо їхнього тісного співробітництва із російськими агентурними мережами. До речі, переміщенню готівки українських контрабандистів, як пишуть автори звіту, сприяла дипломатична пошта дружніх. Росії країн, ось так подібна модель до речі, з формуванням таких спортивних осередків криміналітету інших тітушок була використана росіянами перед агресією у 2014 році. Коли організація оплот пригадуєте таку харківську організацію, так от вона тоді теж складалася з цього міксу суміші спортсменів, злочинців, правоохоронців. Спочатку вона використовувалася для прямого насильства проти опонентів режиму Януковича, а згодом стала. Ядром для формування російських маріонеткових сил в Україні і за цей напрямок тоді відповідав згодом народний депутат Віктор Чорний, якого я вже показував у цій групі важливих наближених до Медведчука осіб. Згідно зі свідом зі звітом Русі, даруйте консолідованою групою ідеологічно відданих агентів Москві, які підтримували вторгнення, були також православні церкви в Україні. Ну і ми всі прекрасно розуміємо, знаємо про що йдеться тут особливо деталізовувати думаю, інформацію не потрібно, хоча в нас на жаль є частка суспільства, яка абсолютно ну дивиться крізь пальці і не бажає сприймати цієї інформації. Отже, священники однієї з православних гілок. Вони були завербовані та керовані російськими спецслужбами, а монастирі та церкви використовувалися як прихистки, як безпечні місця для складування обладнання, а також персоналу для переховування різноманітних агентів і не лише агентів, але й безпосередньо бойовиків. І таких фактів з переховуванням ну давайте вже говорити відверто в Українській Православній Церкві московського патріархату, або московського патріархату, або в гілці Російської православної церкви було просто десят. Десятки. Їх було десятки саме тому служба безпеки чомусь лише з початком широкомасштабного вторгнення почала активні розбирання і активні обшуки по території московських храмів, так ось як говорять автори звіту, використання релігії як прикриття це дуже поширений прийом російських спецслужб та механізм захисту. Тому всі ті події, які зараз відбуваються у Лаврі, двічі подумайте: прихильники московського патріархату чи чи ви за Русський мір, чи все ж таки ви за Україну? Повертаючись до звіту, не буду займатися моралізаторством. Згадаю, що такого персонажу, як Андрій Ткачов, це російський священник. Власне в цьому дослідженні Русі посилається на дослідження центру аналізу європейської політики, які якраз описували діяльність цього так би мовити, священнослужителя, який між іншим був висвячений у Львові. А нині це духівник молодих військових у Росії. Андрій Ткачов його звати. Він за сумісництвом також є популярним телеблогером, ведучим, і йому належить низка просто мракобійських висловлювань, як, наприклад, ось таке: ми ведемо війну згідно з християнськими принципами. Запевняє він своїх слухачів, тому що ми знищуємо трансформаторів, а не людей, які мають безсмертну душу. Ну, це це ж просто абсурд, це нічого від Бога. Там все просто від диявола у цій ниці душі Андрія Ткачова. А ще саме цей, до речі, упоротий московський піп. Якщо ви пригадуєте, можливо, бачили де інде у телеграм-каналах. Нещодавно говорив, що обов'язково російським солдатам потрібно помолитися перед запуском ракет, які вони пускають на цивільні, цивільне населення на міста українські. От він казав: Отак, помолісь. Скажи, дай боже, чи як він там говорив, і каже: І пусті ту касету града, от такі от в них російські попи, ну І звісно, всі вони ну. Можливо, не всі так не будемо узагальнювати, але велика частка із них була використана для формування цієї гібридної загрози і для формування сітки по подальшій окупації України. Отже, незважаючи втім на масштаби зусиль Росії, лише частина з яких насправді широко описано у звіті Кремлю. Як ми розуміємо і знаємо, не вдалося здійснити цю дестабілізацію, як передбачав план автори звіту сформулювали власні думки, власні підсумки і припущення, чому і шпигуни. І цілі мережі багатогічної підривної діяльності для внутрішньої дестабілізації нашої держави просто виявилися неуспішними для Москви і для Кремля. Росії не вдалося розпалити внутрішню політичну кризу в Україні не вдалося створити головних передумов для повномасштабних протестів, не зважаючи на тиск. Президент Зеленський не покинув посади та країни. Більшість українців, Українців не сприймає ось ці антинатівські вимоги Росії і при цьому активно протистоять агресивному вторгненню вже понад рік. Тобто, ну повністю по всіх напрямках у Путіна і його е, авторів. Е, Гібридного та негібридного вторгнення повні провали. Е, отже, на думку авторів, фатально для Росії роль у цьому факт... у цьому сенсі зіграло два фактори: по перше, російські агенти банально переоцінили і перебільшили свій вплив на Рос на українську державу, тобто, ну вони реально не мали маркерів, вони реально не мали оцінок, наскільки вони потужно впливають на українське суспільство і на українські уми. Е, по-друге, на думку авторів, російські спецслужби просто отримували наказ сприяти окупації за так званою часовою шкалою, а не за оцінкою її життєдіяльності. Що це означає? Тобто, кожен наступний етап. Виконання плану Росії починав виконуватися навіть якщо попередня фаза не була успішною. Приблизно такі ж самі речі вони робили у контексті воєнного вторгнення, тому що раніше Русі, коли описували воєнне вторгнення, вони якраз і говорили, що, наприклад, російські пілоти на початку широкомасштабної агресії вони як відпрацьовували по об'єктах, наприклад, в них були дані установки. ППО в якомусь українському місці, в якійсь українській частині, стоять ось на такій локації. Ось. На за такими координатами на такому місці, що робили російські пілоти? Вони заходили у повітряний простір, здійснювали пуски ракет і відзвітовувалися що все. По цілі прилетіло в Росії. Не було ось цього координації підтвердження влучення по цілях. А ми ж то їх надурили. Ми роззосередилися. Ми вивели з установки ППО, ті, які були нестатичними з підвогню російської авіації за декілька годин і той, а то й днів до широкомасштабного вторгнення. Відповідно, в них просто не було наявних маркерів, щоб оцінити успіхи своїх пусків ракет. Це щодо російських пілотів, і це було багато по яких позиціях у сенсі воєнного вторгнення. Так само. І в контексті російських спецслужб в них було чітко розписано: за А йде Б, за Б іде В, за В іде Г. Відповідно, вони робили все це почергово згідно з часовими рамками, не розуміючи, чи А вже було виконано. І по факту виходило, що крок перший. Начебто виконаний, але не здійснений. А на нього вже нав'язувався не здійснений крок другий, крок третій, крок четвертий, і так це все перетворювалося у сніжний ком повного провалу російських спецслужб. Посприяла цьому, як говорять автори звіту, інституційна культура виконання наказів, що не передбачає так званих чесних порад. Знизу, котрі йдуть, або, грубо кажучи, просто неможливість сказати твоєму начальству правду про те, що виконання якихось наказів або якихось планів банально провалилося. Ось це все сприяло нам українцям і звісно не сприяло росіянам. Крім цього, у звіті Русі йдеться, що як бачимо до останнього моменту російська агентура готувалася до внутрішньої дестабілізації на основі створених ними в Україні умов. Військо Росії при цьому було практично непідготовленим та непридатним до тривалого військового конфлікту. Крім того, російська військова агресія та злочини проти мирного населення суттєво змінили ставлення до Росії не лише серед простих українців, але й серед представників проросійських організацій, як у випадку з організацією, наприклад, ті самі патріоти за життя, котру формував Ківа, деякі члени якої у підсумку Просто публічно засудили російську агресію. Отже, плани федеральної служби безпеки, які зосереджувалися на роботі агентів серед українських високопосадовців, по суті, провалилися. Українська держава не розпалася середини, як цього бажав Кремль. А чимало роками просто таки налагоджуваних мереж були порушені, або їх ключові учасники були затримані. Крім того, російські плани нерідко були зруйновані через банальну безглуздість ситуації, і це повертаючись до патріотів за життя, коли якийсь зрадник, наприклад, надаючи інформацію для російських військових, ну за певну фінансову вигоду, звісно ж, розумів в результаті, що російські танки, російські бомби чи ракети вони просто таки можуть влучити. Безпосередньо до того населеного пункту або навіть будинку, де перебуває власна сім'я ось цього колаборанта і е, зрадника українського. Тому чимало мереж, які на які дуже так опиралися і розраховували росіяни на початку вторгнення, стали ненадійними вже у перші дні вторгнення, оскільки російські війська просто таки не змогли взяти свої цілі та забезпечити взяти свої цілі під опіку, свої е, своїх друзів також взяти під опіку, не змогли Забезпечити виконання військових цілей е, ураження і окупацію України, і не змогли забезпечити обіцінні переваги українським зрадникам у замін на той ризик, який вони робили, е, зраджуючи Україні. і в цьому контексті пригадайте перехоплення слів Богуслаєва, президента колишнього моторсічі, які опублікували українські журналісти буквально нещодавно, коли він там всіляко на початку вторгнення дзвонив своїм дружкам у Росії. Говорив, що мовляв, до нас тут бомбят тут, вообще то завод. Прилітіла ви чо там пагаворіті з ким-то, а ніхто не міг допомогти, ніхто нічого не міг зробити. Тому ось ці в цьому контексті російська агентурна мережа просто таки посипалася. Також вся логіка по суті застосування сил Росією, як пишуть аналітики Русі, вона була заснована на їх надії на швидкий успіх із перших днів, з перших годин. Тож автори звіту називають рішення про вторгнення стратегічною помилкою суджень. Особисто президента Путіна більша частина планів Росії вона була зосереджена на тому, що робити після вторгнення, зокрема після бажаної Росією окупації Києва протягом 72 годин, про яку ми вже знаємо це легендарні ці два-три дні. У звіті також наведено деякі деталі таких планів, що робити після вторгнення. Так, першим кроком було б використання місцевих агентів для вторгнення у. Органи влади в захопленні виконавчої та парламентської влади окремо були задачі для кадирівців, які мали б займатися полюванням на українців, яких у Росії вважали організаторами патріотичного опору і тих, хто пов'язаний з революцією гідності у 2014 році. І ми пригадуємо, що саме Росія вони стали джерелом цієї інформації про так зване ранжування українців на деякі сорти. Одних із яких мали фізично знищувати, інших направляти до Росії на перевиховання. Отже, кадирівці мали займатися безпосередньо фізичним винищенням патріотів. Очікувалося, що це буде розправа співвідносна із тим, як росіяни вчиняли із чеченськими повстанцями після. Падіння грозного у 2000 році, третім напрямком зусиль мала би стати пацифікація населення. Це планувалося забезпечити шляхом ізоляції громадян через різноманітні природні перешкоди, а також інфраструктуру організаторами протестів, організаторам протестів на місцях. Мали бути виставлені звинувачення. Вони мали, по перше, бути виявлені, потім звинувачені а згодом стати так само таки мішенью кадирівців, бути добиті як просто неугодні. Подальшим завданням Росії. Іських воєнних підрозділів йдеться у звіті. Було захоплення таких інституцій, як Національний банк України, комунальна інфраструктура і так далі. По списку. Далі, Віктор Медведчук, центральна фігура. У цій всій сітці Павука. Він мав в українському парламенті створити рух за мир який би мав ухвалити в той же час резолюцію із закликом до капітуляції Росії, щоб тоді би мала бути написана така стратегія: врятувати життя та врятувати Україну в регіонах, які б на той момент вважалися проблемними? Планувалися влаштувати проблеми з електроенергією, комунальними послугами, вивести звідти фінансові ресурси для їх подальшої ізоляції, а також забезпечити постійну нестабільність. Ну тобто, тупо відрізати від життя від цього апарату живлення, а головними захисниками миру, тобто кандидатами на посаду. У місцевій влади планувалися ті чиновники, які були частиною агентурної мережі, яких нагадую, по Україні було більше як 800 людей. З метою в той же час фрагментації опору були задіяні на початку вторгнення також і інформаційні та кібератаки у перші дні війни. Здебільшого ці кібератаки були спрямовані на системи зв'язку. До слова, компанія Microsoft заявила нещодавно, що найближчі найближчі кібератаки з Росії матимуть на меті послабити західну підтримку України, тому будьмо як то кажуть, уважні до цієї загрози. Знову ж таки, як роблять висновок автори, звіту, попри успіх російських спецслужби, наприклад, вербування агентів, тобто вони завербували велику частку людей, суттєвими їх недоліками стали брак чесності. У внутрішній звітності, тобто вони не мали маркерів виконання своїх задач, своїх поставлених перед собою цілей. Крім цього, були проблемами, мінусами це відсутність незалежної оцінки, взагалі життєздатності планів, наскільки вони є виконуваними. Також це була упередженість та нереалістичні очікування власного успіху. Здається, існує проблемна Здається, існує системна проблема надмірного звітування про свої успіхи і приховування слабко. Стий перед керівництвом пишуть автори аналітичного звіту про російські реалії і спецслужб. І армії, зрештою, про це свідчить надто оптимістична оцінка російської агентурної мережі про рівень підтримки, яку Росія очікувала отримати в Україні у контексті повномасштабного вторгнення. Ще однією суттєвою вразливістю російського підходу до нетрадиційних дій, так би мовити, у звіті названо шаблонний підхід, тобто відсутність креативності, та надання переваги випробуваним методам радянського періоду замість інновацій. Ну, це от «совєцьке», це лучше, ніж нинішнє. Крім того, російська система масштабує операції замість того, аби розглядати кожну із них як індивідуально. Втім, також звіт Рузі відзначає наявність певного динамізму і певні плюси в числі російської розвідки, зокрема підприємливість серед російських спецслужб, яка була продемонстрована на прикладі групи Вагнера. Отже, такі загальними широкими, як то я сказав, масками я вас ознайомив із звітом Русі. В принципі, зараз це корисно подивитися на все, що відбувалося. З ретроспективою е, і зробити для себе певні висновки. Ну а якщо ви хочете, друзі, аби я більш детально, конкретно пройшов по цьому звіту в окремих матеріалах на фабриці новин, напишіть про це, будь ласка, у коментарях.